Привіт-привіт! Ви на каналі Дракон Летить Завжди Вперед. І з вами я, Юля. І сьогодні ви бачите другу частину. Якщо не бачили першу, обов'язково подивіться. І цим відео з друзями поділіться. А чому треба подивитися першу частину? Тому що там багато пізнавального. Ну що ж, а ми поїхали! Так, занурюйте ваші кульки в шоколад. Повністю всі сторін. Але це складно, ми затопимося. Тому ми тут трохи розмінуємо і набагато легше це робити. І все це просто вже виходить із такої діагрози. Чорний. Чорний шоколад, як культур. А, ну давай в кокос. Кокос. А всередині він який був? Темний чи білий? А, темний. Я ж люблю все. Я чорний шоколад люблю на чорному шоколаді. І ще можна туди трошки сільотки. Цікаво. Подобається. Ні, ну не раз. Користується в своїй роботі. Мені здається, хто не проходив ваш майстер-клас, в житті не здогадається. Воно бачило це якийсь стоматолог. На виробництві у нас все зовсім інакше виглядає. Так? Ми так не робимо, бо ми собі робили це вічність ці пакетики. У нас більше мануфактура, а це пакетики. Кожен собі питання. Хтось робить матері, хтось робить які. Юля, будеш іти містом, і, як то кажуть, дипломне лицо буде сразу. Сразу видно, в якій галузі. Дивіться, як це було вибрати.
зараз вам принесу мішечко, мішечко. Там теж буде шукувати, тому буде на нас покажуть розмір долу. Як вам це працює? Хочете помалювати? Все, чудово. Коли ви показуєте, ми можете посміювати. Прикрашаєте, а я і робити вам помалювати. Зараз помалювати. Кажеш, ти такого не чула, що в день можна 30 грам. І що ти там нам такого не казала. Юля не може розібратися. Ой, Юля, Інна.
Це ж, мабуть, ти кінчається. Так, ну, ми кінчиться. Ти внеси? Ну, у нас вийде, тому ви теж помайте. Чумарний куди? Або в чорці? Юля, тут чорні не такі, як я купила собі на збірці. Та й він тут не такі. Юля, візьми обережно, не урані. Оля, а ти не хочеш зайти теж розмалювати так красиво, як Інна? Хочу, вже дві відділення для розмалювання. А, ну добре. Ну давай, продовжуй. Так, якщо хто в нас закінчить, знімаємо какао будеш? Попробуй. Добре. Ні, слышишь, так может все-таки на миндаль, слышишь? Или кокосы? Ты закинчила, нет? Тебе оці, ти оці не будеш нічим робити, так їх забереш? Ти прям всі рішили украсити? Давайте вже всі ці бати. Ладно.
Класу нам дали смачніше какао, а також нам дали дипломи шоколад'є, а до них прилагались ще карти, де ростуть какао-боби. Ага, в нас вони не ростуть.